того моменту, доки не будуть завершені кримінальні провадження і передні відповідні матеріали до суду, і конкретно по тим областям, де є умисні підпали, не будуть притягнені винні до відповідальності, то всі наші заклинання про те, що, будь ласка, не підпалюйте ліси, ніким не будуть почуті. Тому Міністерство внутрішніх справ разом з обласними управліннями і правоохоронною системою, я хочу від вас конкретного звіту про те, які кримінальні провадження порушені, де справи передані до суду, і що вам необхідно допомогти з тим, щоб притягнути до відповідальності осіб, які винні за умисні підпали. Підкреслюю, це сотні мільйонів збитків для української економіки.